Народні депутати від Закарпаття, натхнені та захоплені успіхами наших Збройних сил України, висловили їм щиру подяку. Про свої емоції висловилися у соціальних мережах. Зокрема, народний депутат Василь Петьовка поділився найсильнішим враженням. Цитую. «Одне із найсильніших вражень на початку війни на мене справив чоловік, який вистрибнув з українським прапором на БТР росіян у Херсоні. Тоді це стало символом спротиву цього міста, нашою надією та водночас впевненістю, що Україна поверне анексований обласний центр». Упродовж останніх місяців керівництво Збройних сил України вдалося до методичних і вкрай ефективних зусиль із відвоювання правого берегу Херсонщини. Після феноменального контрнаступу на Харківщині у вересні Україна втілила ще одну неймовірно успішну військову операцію із деокупації території Херсонщини. Це вказує на професіоналізм керівництва Збройних сил, вміння користуватися наданою зброєю та показувати реальні результати. Вкрай важливо, що це відбувалося напередодні засідання коаліції у форматі «Рамштайн». Вже незабаром міністри оборони США та майже 50 країн обговорять, як забезпечити Україну зброєю. А наш успіх на Херсонському напрямку буде сталевим аргументом на користь продовження військової підтримки Збройних сил України. Для Путіна це нищівна поразка. Єдиний захоплений Руснею обласний центр, де окуповано Збройними силами України. Дякуємо вам, наші герої, всім, хто з нами і тим, хто загинув за нашу свободу. Валерій Лунченко теж прокоментував перемогу наших військових на цьому напрямку. Історичний день для України. Збройні сили створили неймовірне оточення військ противника на Херсонському напрямку. Щоб уникнути розгрому 20-тисячного війська та ганьби на увесь світ, Міністерство клоунади Росії заявило про перегрупування та тактичний відхід із Херсону. Подейкують, що в разі відмови України від подальших перемовин, орки погрожуватимуть відходом із Криму, а також Луганщини та Донеччини. Росія здесь. До 11 листопада. Херсон повертається під контроль України, написав у дописі народний депутат Владислав Поляк. Це спільна перемога Збройних сил та всіх українців, які вірили і допомагали нашим військовим. За найкращими духовними традиціями Кремля, поранених російських солдатів просто кинули під час відступу з Херсона. Вам кажуть переодягатися в цивільний одяг та втікати? Краще здавайтеся, адже всі шляхи відступу знаходяться під вогневим контролем нашої армії. Слава Україні! Слава Збройним силам України!